Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 24 листопада, 1366-й день анексії Криму. В студії Софія Абляєва. Море сліз і болі. Крим прощається з ветераном національного руху кримських татар Віджея Кашка. У селищі Новокленівка Білогірського району зібралися близько 4 тисяч людей. У будинку, де жила Кашка, відбувся молебен дженазі. Згодом співвітчизники колоною рушили на місцеве мусульманське кладовище, аби поховати жінку. З дженазі похорону Віджея Кашка з позором прогнали колаборанта. Колишній член Меджлісу Ескендер Білялов прийшов на прощання, проте його співвітчизники зустріли його криками «Ганьба» і «Зрадник». До похоронів Віджея Кашка в Новоолексіївці підготувався і ОМОН. У мережі з'явилися кадри автозаків, що чергують на околиці селища Новокленівка Білогірського району. Віджея Кашка померла вчора після того, як її намагалися затримати озброєні силовики в Сімферопольському кафе. Віджея Кашка була ветераном і символом кримсько-татарського національного руху. Активно боролася за права свого народу. Її сім'я одна з перших повернулася на батьківщину в Крим. Вона була знайома та дружила з радянськими дисидентами Андрієм Сахаровим і Петром Григоренко. Після анексії вона активно боролася з окупантами. Зокрема, публічно підтримала енергетичну блокаду Криму. По всьому Криму сьогодні приспустили кримсько-татарські прапори і пов'язали на них чорні стрічки. У головному офісі Меджлісу в Києві національний прапор і державний прапор теж обрамили чорними стрічками. Віджей останется в наших сердцах как неутомимый борец за права восстановления нашего народа, бесстрашный боец, который давала дух нашему народу. Это она в нужные опасные минуты для нашего народа бросалась буквально под грузовики КАМАЗов с ребенком на руках, бросалась на автоматы, бросалась на встречу дубинкам полицейским. Она была очень бесстрашным человеком. Меджліс кримсько-татарського народу закликає Україну покарати причетних до смерті учасниці кримсько-татарського національного руху Віджея Кашка, а світ посилити тиск на Росію. Про це йдеться в заяві голови Меджлісу кримсько-татарського народу Рефата Чубарова. Меджліс кримсько-татарського народу рішуче засуджує вбивство російськими окупантами активістки кримсько-татарського національного руху Віджея Кашка і закликає українські правоохоронні органи докласти всіх зусиль для притягнення винних у загибелі до відповідальності в межах національних і міжнародних судових інститутів. Меджліс також вимагає від російської окупаційної влади терміново припинити усі утиски прав людини на півострові, а також негайно звільнити незаконно анексований Крим. Умисне вбивство. Прокуратура Автономної Республіки Крим розслідує смерть Віджея Кашка саме за цією статтею. Зокрема, прокуратура півострову порушила кримінальне провадження за фактами проведення незаконних обшуків напередодні, затримань і смерті ветерана кримсько-татарського національного руху. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за фактом смерті Віджея Кашка. За статтею 115 – це умисне вбивство. Наразі до Генеральної прокуратури скеровано кримінальне провадження для визначення підслідності. Теракт в Єгипті. Щойно стало відомо, що внаслідок нападу бойовиків на мечеть у північному Синаї 85 людей загинуло. Ще 75 були поранені. Про це повідомляє Daily Mail із посиланням на урядові медіа. Збройний напад із застосуванням вибухового пристрою стався біля столиці провінції Ель-Аріш під час п'ятничних молитов, повідомили поліціянти. Подробиці
одному з фігурантів бахчисарайської справи Хізбут Тахрір продовжила арешт до 11 лютого. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив апеляцію адвокатів Зіврія Псеїтова. Засідання відбувалося у режимі закритого засідання. После начала судебного заседания Зеври сразу же заявил отвод прокурору и всей прокуратуре, потому что он не доверяет такой прокуратуре. Суд, рассмотрев данное заявление, отказало ему в этом. Зеври заявил ходатайство о том, чтобы оглашение было в присутствии слушателей. В этом ему также было отказано. До 11 февраля. Сейчас у них идет стадия ознакомления с материалами дела. За 3 месяца их несколько раз вывезли. Обещали, что сегодня вывезут тоже ознакомливаться. Поэтому пока так. Торік, 12 травня, у Бахчисараї російські силовики провели серію обшуків у будинках кримських татар, а також у місцевому кафе «Салачік». В результаті були затримані і звинувачені в тероризмі 4 бахчисарайців – Зеврій Псеїтов, Рамзі Маметов, Рустем Абільтаров та Енвер Мамутов. Їх затримали співробітники ФСБ за підозрою в участі в організації Хізбут Тахрір. Вона вважається в Росії забороненою та терористичною. Втеча ватажка так званої ЛНР Ігоря Плотницького до Росії викликала паніку серед так званих адміністративних органів. Про це повідомив народний депутат та координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його даними, деякі представники тамтешньої влади мають намір виїхати за межі окупованої Луганщини, а також не виключають збройних протистоянь. У середовищі представників адміністрації глави ЛНР і міністерств поширюється інформація про можливе об'єднання ЛНР і ДНР в одне квазідержавне утворення з адміністративним центром у місті Донецьк. Чиновники ЛНР побоюються, що перехід під керівництво ДНР може супроводжуватися чистками серед керівників структур ЛНР із звинуваченнями їх в сприянні діяльності спецслужб України з метою усунення від керівництва людей Ігоря Плотницького. Ватажок бойовиків окупованої Луганщини Ігор Плотницький таки втік до Росії. У мережі з'явилося відео, на якому видно, що Плотницький перебуває у московському аеропорту Шереметьєво. Туди він прилетів, скоріш за все, з Ростова-на-Дону. Речник президента Росії Дмитрій Пісков заявив, що Кремль не займається питанням приїзду Плотницького до Москви. В самому окупованому Луганську досі перебувають озброєні люди. Місцеві телебачення і радіо, як і раніше, не працюють. Напружена ситуація на Луганщині стартувала 21 листопада. Проти керівництва збунтувався відсторонений міністр внутрішніх справ терористичної ЛНР Ігор Корнет. В Луганську уведені російські спецпризначенці та війська сусідньої самопроголошеної ДНР. Росія – ворожа країна. Таку заяву зробила прем'єр-міністр Великої Британії перед початком саміту Східного партнерства ЄС в Брюсселі. На зустрічі обговорюють шляхи протидії Росії в інформаційному полі. Це ініціатива Великої Британії. Ми повинні відкрити очі на дії ворожих країн, таких як Росія, яка загрожує потенційному зросту Східного партнерства і намагається підірвати нашу колективну міць. Я очікую на поновлення намірів європейських країн до спільної роботи з вирішення загальних проблем в сферах безпеки та розвитку. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Заман» та дізнавайтеся більше вже менш ніж за годину. Будьте з АТR.